Не витримали навантаження та спеки. Дві бетонні плити по вулиці Коптєва на під'їзді до залізничного мосту піднялися по шву та створили аварійну ситуацію для учасників дорожнього руху. Відповідна інформація почала надходити на телефон чергового міської ради надвечір 1 липня. Було близько 4 вечора, то вона прямо на очах додавала в своїх розмірах. Були поставлені загороджувальні засоби. І сьогодні розпочати роботи по ремонту дальньої ділянки дороги. Аби вирівняти між собою дві плити, комунальники підключили до роботи спецтехніку, зокрема гідромолот, що розширить відстань між швами. Це перший крок на шляху до ліквідації аварійності даної ділянки дороги. Ми звернулися до колег-комунальників, це Прилуки тепловодопостачання, яке надало нам до роботи цей молот, який в даний час працює на даному об'єкті. Зробимо контрольний пробой для того, щоб просадити ці плити, які піднялися. Наступним етапом, за словами комунальників, стане тимчасове усунення пошкоджень за рахунок асфальтної крихти. Ті шви, які утворюються від тріщини, ми забутіруємо, називаємо, верхньою крохою зрізаного асфальту. На даному етапі потім будуть проведені вже, коли це все пройде в нормальний розклад, будуть проведені нормальні ремонтні роботи по асфальтуванню даної ділянки. Ну, ви будете тримати на контролі ці ділянки? Так, звісно. Раз вона є проблемною, значить, по-любому буде підтримувати. Найімовірнішою причиною такого виду пошкоджень стали, по-перше, аномальна спека, а по-друге, рух важковагового транспорту. Якраз на даній ділянці дороги машини гальмують перед проїздом під мостом.